Вже вкотре свято родинної пісні «Мамина піч» збирає українські родини у селі Канава Тиврівського району. Цього року охочих поспівати усією родиною та зустріти друзів дитинства буде значно більше. Пісня «Мамина піч», яку написав Микола Янченко спеціально до свята, багато років тому стала справжнім гімном фестивалю. Сюди завітають різні зірки, щоб заспівати старих, добре відомих українських пісень. Планують здивувати глядачів кавер-версіями Миколи Мозгового. Організатори обіцяють родинну атмосферу, просять учасників фестивалю приходити зі своїми батьками, адже це родинний фестиваль.